Не відчуває ніг та частково рук 20-річна дівчина, яка тиждень тому випала з 9-го поверху. Пацієнтка перебуває у реанімації Хмельницької міської лікарні на апараті штучної вентиляції легенів. Крім переломів кісток, закритої черепно-мозкової травми та множинних пошкоджень внутрішніх органів, у дівчини виявили травму шийного відділу хребта. В неї ушкодження шийного відділу хребта з певним ушкодженням спинного мозку. На сьогоднішній день це проявляється тим, що у пацієнтки відсутні рухи в нижніх кінцівках і частково збережені в верхніх кінцівках. З часом буде видно, наскільки це ушкодження складне і чи можливо відновлення функції. Стан дівчини медики оцінюють як вкрай важкий, жодних прогнозів щодо її одужання не дають. Нагадаю, 19 грудня вона випала з 9-го поверху будинку, що на вулиці Зарічанській. Їй зробили кілька операцій. На медикаментозне забезпечення пацієнтки за тиждень її перебування в реанімації витрачено більше 60 тисяч гривень. Через відсутність грошей у родини та враховуючи складність ситуації, кошти на придбання ліків виділили з міського бюджету, кажуть у медзакладі. Фінансування продовжить, доки пацієнтка цього потребуватиме. Окрім медикаментів, дівчині необхідна кров та її компоненти. Поки що обходилися біоматеріалом, який здавали рідні та знайомі дівчини. Проте медики просять хмельничан поповнити банк крові. Це допоможе врятувати життя не одному пацієнту. Лікарня постійно потребує, щоб цей банк крові поповнявся свіжою кров'ю, коли вона є найбільш оптимальна для хворих і коли вона не лежить, не зберігається. Самий мінімальний термін зберігання – це 35 днів, але оптимальний для того, щоб переливати хворому – це днів 14-12. Кожен день приймається донорів до 20 чоловік. Відділення переливання крові у 3-му корпусі Хмельницької міської лікарні працює з понеділка по п'ятницю до 13-ї години.